І мої хлопці, кохані мої, вітаю. Вітам, вітам вас. Я і мої хлопці до Гавки їду. І лек виписали, і лек Бенді брав, і однак їдемо до Гавки. Та Куба, собаки. От, і для того бабця так не хоче їм давати пінець, бо вони півку обов'язково куплять. Ну, і Бартик так страшно мені кохав, але до плицака воду не чав вже. На благо плеці болим, а у мене на ногах жирати такі вілки. І ніць, можна двигати всього. Та просто не зранче мені ту воду несли, для того мені весь до того плецака маш плецах. Ну і не хотів взяти, тому що в реньках несли. От вам і мілость. Так їм кохані познається, чи мілость, чи не мілость. Як хто кого милує і коха. У нас знову дощ почав падати, як видите, такий дробний січе. Награла таке файне, є ще ті кохані святелка, так файно. Ну і виломчилося мені чомусь, не вім. До того не бенде довго розмовляла, бачу, яка калюжа її зробилася. До того, що знову може си виломчити і конець, і не бенде. І не бенде для цього фільміку, дурно гадам і тем, кохані мої. Ну, бенде вам мовила, як далі бенде з тим здоров'ям мого менжа. Ну, забачимо, я вже тішуся, я їж додому їду. Така зменшена жену, тим сідзенням, ходзенням, тим чеканням, невідзом, кохані мої, подійдеш, питаєш їх, ніх ніц не ві, і то найгорше. Дякую за уваги, цілуски, мілого вечорка. Субскрибуйте і дякую всім тим людям доброї волі, за їх засубскрибували мій канал. Кухня на весело бабусі Марусі, є ще інші канали. Поради психологічні Марисі, Мукбанк Марія Учий і найменший канал АСМР, АСМР з Марієм теж субскрибуйте, лайкуйте, пишіть коментарі добрі. Дякую за увагу, ще раз салуски. До побачення, кохані мої. До побачення. Па-па.